Місцеві жителі показали знімальній групі Суспільного Запоріжжя, у якому занедбаному стані перебуває неофіційний пляж біля муніципального театру ВІ. Тут посмотрите. Вот. І це не звірі, це люди. Ось, подивіться, і це не тварини, це люди. А запах ви чуєте? Ми стоїмо в туалеті, тому що людям сходити нікуди. Вони приїжджають на цілий день, вся бабурка. Якби ви сюди приїхали у вихідний день, тут ніде яблуку впасти. У нас поруч муніципальний театр. Люди приїжджають на цілий день. Немає ані питної води, ані туалету. Як ви вважаєте, куди люди ходять? Треба організовувати таким чином, щоб люди могли відпочивати, не втрачаючи гідності. Під деревами – залишки багаття. Біля одного з них чоловік розпалює вогнище. Каже про те, що на території заповідника це заборонено, не знав. Я приходжу сюди і дивлюсь, тут постійно жарять м'ясо, розпалюють костри. Це також порушники роблять. Я розумію. Навіщо ви повторюєте за ними? Ви знаєте, що взагалі це карається штрафом? Я ні за ким не повторюю, я прийшов відпочити. Острів'яни розповіли, по черзі прибирають зону відпочинку. Двох своїх працівників долучило до прибирання і керівництво національного заповідника Хортиця. Але сміття з контейнерів не вивозиться тижнями, скаржаться місцеві жителі. В цьому році, наприклад, я говорю так, як воно є, воно на протязі майже 3 тижнів не вивозили. Хоч рази 4-5 я дзвонив конкретно. І говорив, що значить так і так, поки не вмішалась наш актив. Ну а в неділю вивезли 6 баків. Купатися заборонено. Табличку з таким написом під час нашої розмови з місцевими жителями привезли на пляж представники Вознесенівської районної адміністрації Запоріжжя. Пояснили, стихійний пляж для відпочинку не пристосований, тому створювати належні умови для відпочивальників міська влада не зобов'язана. Районна адміністрація ні з ким не бореться. Вона попереджує, що люди, будь ласка, не купайтесь тут, цей пляж не приспособлений. Є центральний міський пляж, який прибирається, який, говорить, зроблений спеціально для того, щоб відпочивати. З метою облаштування цього пляжу острів'яни у червні подали проєкт на конкурс «Громадський бюджет 2020». У ньому запропонували намив свіжого піску, встановлення нових роздягалень, лавок, навісів, урн, контейнерів для сміття, а також екотуалетів, фонтанчиків для питної води та альтанок для відпочинку. Між тим є побоювання, що проєкт можуть зняти з розгляду через те, що ця територія знаходиться в оренді у приватного підприємства, зазначила Юлія Кудрявцева. Координаційна рада конкурсу з'ясовує питання юридичного статусу цієї землі, повідомила журналістам Суспільного її голова Катерина Акула. Зауважила, протягом серпня організатори конкурсу розглядатимуть питання відповідності проєктів усім необхідним вимогам. Зараз триває етап запитів до земресурсів і до департаменту архітектури і містобудування Запорізької міської ради з огляду на приналежність. Кому належить, для того, щоб зрозуміти, чи можливо, чи ні облаштувати цю зону. І, по-третє, є ще питання водоохоронної території і приналежності території біля води, якщо вона спеціально не відведена під пляж в генеральному плані. Не завжди це можливо з точки зору законодавства зробити гарним, привабливим, хоча є таке бажання. Ця прибережна територія знаходиться в довгостроковій оренді у приватного акціонерного товариства «Дніпроспецсталь». Торік орендар намагався закрити пляж для відвідувачів. Звів навколо нього металевий паркан. Але місцеві жителі відстояли його для громадського користування. І нині запоріжці продовжують тут відпочивати, розповіла Юлія Кудрявцева. Неодноразові спроби дізнатися, на яких умовах і з яким цільовим призначенням підприємство взяло в оренду цю землю, виявились марними, каже жінка. Зрозуміло, що приватному власнику не цікаво обслуговувати цю територію громадського відпочинку належним чином. Договір оренди не є відкритим документом. Тобто ми не знаємо, не можемо, напевно, знати, на яких умовах місто передавало цю землю в оренду. І чи дійсно передали місце громадського відпочинку на умовах відсутності обслуговування. Ми – громада. Ця земля належить громаді. Ми вважаємо, що місто має опікуватися такими місцями і контролювати, яким чином обслуговуються, експлуатуються такі ділянки. Якщо орендатор не виконує своїх зобов'язань, місто має повертати собі такі ділянки і робити тут належним чином, як
потрібно для відпочинку. Якщо умови договору не виконуються, приймати рішення на сесії депутати, обласні це чи місцеві, вони повинні приймати рішення про розірвання договору. Угода з ПрАТ «Дніпроспецсталь» укладена у 2010 році до 2029-го. Вид використання ділянки для розташування водної станції, повідомив директор національного заповідника «Хортиця» Максим Остапенко. А у письмовій відповіді від керівництва «Дніпроспецсталі» на запит журналістів Суспільного Запоріжжя зазначено, обов'язків з організації пляжу договором оренди не передбачено. Натомість товариство забезпечує вивіз сміття зі встановлених баків, прибирає територію від гілок та листя, робить покіс газону та своєчасно сплачує значну орендну плату. Підприємство не має намір перешкоджати відпочинку людей і зараз працює над створенням плану дій щодо використання цієї ділянки з урахуванням інтересів громадян. З цією метою фахівці підприємства готові зустрічатися з усіма дотичними до цієї проблеми установами, повідомив журналістам телефоном начальник юридичного управління приватного акціонерного товариства «Дніпроспецсталь» Віталій Трюхан. Але практична реалізація плану можлива не раніше літа наступного року. Ольга Ларіонова, Олег Строгунов. Новини на Суспільному. Запоріжжя.